Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, а це означає, що ви на моєму каналі. Зараз літо, спекотно, останні дні лише трошки стало вітряно і погодка більш-менш може бути така гарна і комфортна для рибалки, щоб висунутись на річку. Єдине, що вітерець заважає, але для справжньої рибалки вітерець – це фігня. Звісно, менш комфортно під час нього ловити, але це не біда, головне, щоб риба клювала. А риба в спеку клює дуже-дуже погано. Це знає будь-хто. Бувають, звісно, винятки, коли там судак проходить, можна на нього непогано попасти, як в мене було дуже багато разів. Але знайти, точніше, місце, де судак буде проходити, досить проблематично без широкої агентурної мережі. Такої мережі в мене, на жаль, нема, так що буду власними зусиллями ходити і дивитись, що де клює. Я сьогодні перебуваю на річці Десна у передмісті, і тут дуже-дуже цікаво. Враховуючи те, що місце достатньо запресовано, буде ловити цікаво, тому що, скажімо, умови дещо будуть більш важкими, ніж у місцях незапресованих, десь там далеко-далеко за Києвом, там далеко, одним словом. І ще є одна особливість Десни у передмісті, те, що вона увечері поводить себе дуже цікаво. Течія йде, звісно, що у Дніпро, а ввечері, коли стрімко дають водичку на Дніпрі, течія прямує в зворотньому напрямку. В один момент вона зупиняється, а потім ближче до кінця світлового дня повертається назад і прямує назад. Так що ловля на Десні зараз влітку, в день і ввечері – це зовсім дві різні Десни. Буде цікаво. Я сьогодні вийшов в день, коли течія прямує до Дніпра, і вона досить стрімка. Так що будемо починати ловити, а на що і як, зараз я вам розкажу. Так, друзі, останнім часом щось я забагато уваги приділяю ловлі на тейлспінери. Звичайно, це надзвичайно крута снасть, якою я ловлю влітку. Вона дуже круто працює, надзвичайно уловиста, і багато видів риб на неї можна зловити. Але є одне але. Цю приманку закинути дуже далеко проблематично, і, по-друге, вона значно більше шансів має на те, щоб зачепитись і залишитись десь на корчах. А тейлспінерів, як то кажуть, здоровенних не накупишся. Джигом ловити в цьому випадку значно простіше. Тому сьогодні зі мною ось така надзвичайно крута паличка Graphite Leader Finesse 842 до 15 грамів. 842, саме так. Це найдовша фінеза із фінез усіх. Нею я ловлю 2 місяці. Так що вже накопичилась деяка інформація про неї. Якщо, звісно, вам цікаво, обов'язково поставте в коментарях плюсик або напишіть «хочу огляд», і огляд на цю паличку буде трошечки згодом. Тому що я вважаю, що для огляду необхідно половити нею десь сезон. А сезон – це в нас 3 місяці. Вона сьогодні буде зі мною. У якості катухи це «Екзіст» 3000-й 22-го року. Намотаний тут Dual Hardcore 0.4, 200-метрова розмотка. Колись була 200-метрова, зараз вже стала, звісно, що трошечки менше. За рахунок того, що під час далеких закидів і зачепів інколи трапляється така ситуація, що обрізається шнур, контактуючись з бровкою, ближче до берега. І це може бути там половина дистанції, там 30-20 метрів. Це може бути там дистанція якась там 10-15 метрів. А може і під час того, як вириваєш, шнур контактувався колись з абразивом, і луснути десь в кільцях, мабуть, що. Такого буває в мене дуже рідко, але тим не менш, у кого траплялась така ситуація, ті мене зрозуміють. 0,26 флюрик у мене стоїть. Для таких снастей завжди в мене 0,26 для лайту, ультралайту. І Віпо 2,8, колір карамель, вольфрамовий вухастик волівський 8 грамів. І я вже готовий для того, щоб
робити перші закиди. О, бджола сіла. Бджола сіла на бланк, це, мабуть, гарний знак, а може і ні. Подивимось. Ось десна. Десна красна. Вітер віє. Але це не завадить нам отримати задоволення від риболовлі і взагалі від перебування на березі річки. Ось така, друзі, щучка, дивіться, перша на сьогодні. О, красунька яка, деснянська, кіло, кіло. Так м'яко-м'яко сіло, дуже м'яко сіло, надзвичайно м'яко. От, я на початку, чесно вам кажучи, подумав, що зачепив якусь чіпу. Але з'ясувалося, що то щупак гарний такий. Ох, гарне кіло. Ну що, щучка, опа. Дякую, що клюнула. Будемо тебе відпускати. Підростай. І звид у нас своїх батьків, дідусів, бабусів. Я буду лише радий. О, і дивіться, під час того, як щучка тіліпалась, в неї з рота вивалилась ось така історія. Фі. Напівперетравлена плотвичка, як я розумію. Так що, не дивлячись на спеку, щучка харчується і харчується наче добре. В неї гарний раціон, не піявочний, раціон рибій, раціон риб'ячий, так що сміливо можна кидати і усілякі віброхвости. Але я, снасть міцніше з собою набрав, так що, власне, будемо ловити на лайт. Перша рибка була зловлена, це надзвичайно приємно, тому що це було зловлено там буквально з перших закидів. Я сподіваюся, що надалі так буде відбуватись наша риболовля. Ну, хочу вам сказати, що ледь я відскочив, тому що цього разу щука взяла так нормально. Нормально взяла, ковтнула непогано. Це, скоріш за все, виходячи з того, що на досить невеликій глибині я поставив 8 грамів, можна тут ставити і 6, ну 5, мабуть, що ні, а от 6 було б значно комфортніше робити проводку. От. А коли ти робиш проводку дуже-дуже-дуже таку вальяжну, літаючу над дном, щука атакує її за посмішку. Ну, а зараз в мене такий джиг був більш агресивний, тому вона хапанула як захотіла і попала на флюр. Дуже мені повезло, що вона не зрізала. Так що зараз ще зроблю декілька закидів. І якщо що, то перевірю цю саму ділянку 6-грамовим вольфрамчиком, але, мабуть, що на зворотньому напрямку. Ну, подивимось. GoPro снимай видео. О,
На новому містяку. На новому містяку тільки но зловив дно. І одразу покльовка. І щось сидить. І це окунець. Це окунець. Окунець дріб'язковий, але тим не менш рибка. І що цікаво, блін, з такого викиду, іначе з нормальної глибини ось така маленька істота. І глибина ж там гарна, ну, що йому там стояти? Це ж його хтось вполює 200%, але у природи нема чогось випадкового. Якщо він там стоїть, на це є вагома причина. Просто так він там би не стояв. Але приємно, що порадував нас своєю присутністю. Цікаво, чи є там його товариші. GoPro снимай видео. О, є ще рибинка, є ще. Ох, цікавий містяк я знайшов, друзі. Ох, же ж цікавий. Справа в тому, що там ніфіга не глибина, а там міляк. Міляк з окунями, дивіться. Мілячок там з окунчиками. Я поставив вже офсет і поставив двохдюймовий віпо, тому що обірвався разок. О, цього разу з третьої покльовки взяв вже такий, бачите, більш-менш окунець. Але з першого ж закиду. І це дуже круто. Це дуже круто. Ось я поставив п'ятірочку з офсетом. Офсет в подібних місцях вирішує. Цікаво. І одразу покльовка. Просто одразу. І така гарна. Гарна. Походу п'єси тут рибочка є. Я сподіваюся, що в кількості. А, покльовка одразу. Круть. Зараз сподіваюся, що вдасться нам половити. Якщо так і буде далі продовжуватись, якщо інтенсивність не падатиме, це означає, що там достатньо щільна зграйка окунців стоїть. Оп, є. А, зійшов. Оп, є. О, це гарний. Це гарний. Ну, гарний. Гарний, я маю на увазі, не такий, як перший. Але дві покльовки на проводці, це надзвичайно круто. О, ну це вже гарний. І що цікаво? Що цікаво? Що цікаво, що як чіпляється. Чіпляється непогано. Чіпляються тупо круто. Да. Сів гарненько. Тихо-тихо, покажу тебе і додому підеш. Ух, окунець. Окунець. Так, ну що? Ми вже потрапили на щось схоже на роздачу. Зараз подивимось. Можливо, навіть можна на цьому місці окунчика і калібрувати, поставивши більшу приманку. Ну, а більшу приманку під окунчика, звісно, це в нас буде. Це в нас буде, як ви думаєте, що? Та навіть нема що думати, ви знаєте. Це фліт трьохдюймовий. Оп, друзі, і ось чудовим чином змінився монтаж. Я поставив трьохдюймовий фліт на офсеті. На БПК-шному одиниця гачок. І джигріг
Тому що саме джигріг в подібних місцях може вирішити багато чого. Запускаємо туди, де в нас клювали опунці. І давайте дивитись. Опа, покльовка яка гарна, як втулив. Але офсет, як не крути, на офсет велика кількість холостих покльовок, але, не дивлячись на це, необхідно його використовувати в певних місцях, наприклад, таких як це, тому що можна обірватись. Да і офсети в подібних місцях також обриваються, нічого ж тут не подієш. Але половити хочеться, рибу знайшли, треба її ловити. І треба ловити швидко, тому що коли окунь стоїть роз'ятрений, він клює майже на кожній проводці. Тому що один окунь у іншого намагається забрати цю приманку. У них харчова конкуренція. Щоб вона була ще кращою, необхідно якомога частіше потрапляти в те місце, де стоять активні окунці. Так, тут бровки вже нема, вона поодаль. П'ятірочку джигрів поставив також вольфрамовий, щоб летіла далі. І шарпала дно тверде. А дно там тверде. Ось я на неї попав, шарпаю, так класно. Ну, окунятка, де ви є? Опа, от є щось. Окунятка є. Окунятка на базі. Ох, дивіться, який красень. Це прям красень. Це прям красень, друзі, дивіться. Ух, і взяв як надійно. Ось вам і калібрування. Більша приманка, менше покльовок, але рибка більшого розміру. Ось так воно і працює. Нічого складного. Головне знайти місце, де експериментувати подібним чином. Да. Такий 200+. Непогано. Дуже непогано. GoPro знімай відео. Ух, як увалив і зійшов. Ух, як увалив смачно і зійшов. Оже ж ти смугастий паразит. Покльовок поменшало, друзі. Покльовок поменшало, дивіться, як зняв. Зняв з гачка приманку. Покльовок поменшало, але розмір став більший. Крутяк. Це означає, що ми робимо все правильно.
утулив. Шкрябав, плавненько. І як він втулив гарненько, ну. О, це красень. Це прям красень. Це прям, друзі, дивіться. Це прям 300. Знову збув приманку, але зверніть увагу. Зверніть увагу, як він взяв. Він взяв більш ніж надійно. Там без жодних шансів. І з такої подачі, що дай Боже кожному. Красунчик. Красунчик деснянський. Красунчик деснянський окунчик. Так, з таким розкладом у мене зараз він приманку вже розіб'є. З одного боку вже він її розбив. Буду надягати нас на інший бік. От одиничка бакакашний гак. Офсетний. Ідеально підходить під цей розмір фліта. Просто ідеально. І виходить гачок якраз там, де починається рухома частина тіла приманки. Ну, дивіться, друзі, от що цікаво. Знайшли місце з окунями. І в принципі, можна туди закинути і тейлспіна. І він має клювати. І має клювати, якщо він там є в гарній кількості, має клювати з кожного закиду. Але от закинеш тейлспін разок і все, і посадиш його одразу. І не буде тейлспінера. І якщо у нас, грубо кажучи, я тут двічі обірвався на дві приманки, в нас 10 окунів, то ловлячи на тейлспінер в подібних місцях, у нас буде навпаки. У нас буде 10 приманок на 2 окуні. Гопро, знімай відео. Ох ти, як втулив. Ох, це гарний. Це гарний. Ух ти, тихо. Таких ще сьогодні не було. Це найбільше. Тихо. Виходь сюди. Ох ти, що? Оце так розмір. Ох, блін, по кізяках. Дивіться, друзі, який красень. 400-грамовий плюс-мінус. Як же ж він взяв красиво. Як же ж він красиво і чітко взяв, без шансів. Ух, деснянський жиробас. Класнючий. О, натрапили так натрапили. Давай, пливи, друже. Да, непогано. Непогано покльовує. A few moments later. Ух, друзі, зараз полиє. Ух, полиє. Там така хмара йде, що йоха не бабай. Мабуть, що треба трошечки вже декілька закидів і рухатись в бік машини, бо, блін, діла не буде. Ще зовсім трошки і накриє мене з головою. Друзі, ну, що вам і сказати, вон подаль. Така хмара, яка накриє зараз все на світі. І змушений я бігти, щоб не змокнути вщент. Ну, як завжди, на найцікавішому місці. Блін, тільки місце знайшов гарне.
з окунями, так одразу і починається щось погане. Обов'язково я сюди повернусь, обов'язково, я вам обіцяю, вже в наступному відео подивимось, що тут в нас буде. Що тут в нас буде, а щось тут буде обов'язково. Ну і звісно, що будемо ходити вниз чи вище, подивимо. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, хоч воно короткострокове, але я вважаю, що досить змістовне. Якщо так, то обов'язково тицяйте вподобайку цьому відео. Ну і, звичайно, не забувайте писати в коментарях, чи хочете ви подивитись огляд палочки Фінеза прототайп. Ну і звісно, що тисяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк. Поки я ще сухий, буду бігти до машини. До зустрічі тут.